Митне оформлення транспортних засобів, які ввезені громадянами в період з 1 січня 2015 року до 25 листопада 2018 року, так звані, як їх в народі називають, євробляхи, здійснюється безпосередньо на митному посту Хмельницький центральний. Для того, щоб провести таке митне оформлення, громадянам необхідно звернутися сюди, доставити транспортний засіб безпосередньо сюди до нас в зону митного контролю і подати декларацію з сплату відповідних платежів. До декларації додаються необхідні документи, зокрема, документ, що підтверджує право власності на цей транспортний засіб, документ, який підтверджує вартість цього транспортного засобу, документ, який свідчить про те, що транспортний засіб знятий з обліку в країні, звідки він сюди прибув. І обов'язковою умовою є необхідний документ, який підтверджує право власності.